Ось це сух пайок ворожої армії. Ну, він доставлений мені сюди, в Ямпіль, з передової. Я не знаю, які обставини там були, чи полонені, чи вбиті російські окупанти. Я не знаю, хто як доставляв цей, отримував цей сухпайок. Але я знаю, що ось пані Альона, людина творча. Вона не воїн, вона музикант, вона співачка. Шикарний голос, дзигівчанка, людина культури. Я хочу її запитати. Пані Альона, от подивіться на цей сухпайок. Ось я давайте дам вам його в руки. От візьміть його в руки, будь ласка. І тепер загляньте собі в душу, в серце. І чесно мені скажіть на камеру, що ви зараз відчуваєте? Яке у вас відчуття, що ви тримаєте в руках цей окупаційний сухпайок? От яке? Відчуття нестерпної болі. Нестерпної болі матерів, які виростили дітей, які не надіялися на те, що їхні діти підуть і приїдуть додому, і не будуть продовжувати життя, не будуть продовжувати рід. Біль нестерпний. Кожен день, який почалася ця війна, це такий сум і щем в душі. І, знаєте, якась така, знаєте, як образили дитину. Так і кожна мама, вона як ображена, вона не знає, за що це все відбувається і для чого це все відбувається. От ви би хотіли от зараз цей сухпайок ворожий, ну, розпечатати і їсти? Ні, категорично ні. Це, а воно зараз у вас асоціюється як їжа? Це їжа перемішана з кров'ю. Як її можна смакувати? Дякую вам дуже за щирість. І саме я також. Коли мені вони дали, воїни, я його брав, як, знаєте, як жабу якусь, як гадюку. Мені, я вперше в житті з такою відразою брав в руки. І я бачу, що і у вас таке відчуття до болі і образи. І все це змішано разом. Дякую вам дуже. Слава Україні! Героям слава!